Хочеш миру, готуйся до війни. Ізраїль приєднався до арабської коаліції проти Ірану, що змусило колись затятих ворогів об'єднатися. І чим загрожує регіону іранський конфлікт, дивіться у нашому матеріалі. Гарячий Близький Схід. Іран, до якого нині прикута увага усього світу, посилено озброюється. Стражі Ісламської революції знову провели випробування балістичних ракет. Але при цьому у Тегерані наголошують, до переговорів готові. Ісламська республіка Іран веде переговори, і якщо США дійсно хочуть говорити, вони насамперед повинні скасувати всі санкції. Від них залежить повернення до ядерної угоди. Ми тільки за. За цей рік уже неодноразово Близький Схід опинявся за крок від масштабної кризи. У травні біля посольства США в Іраку впала ракета, а на початку літа у Перській затоці вибухнули декілька танкерів. У цих подіях підозрюють саме Іран. Останньою краплею став обстріл Тегераном новітнього американського дрона, який начебто порушив повітряний простір країни. Вашингтон готував ракетний удар по ісламській країні, але в останню мить в адміністрації Трампа передумали. Президент і держсекретар заявляли неодноразово, що готові вести переговори з Іраном без попередніх умов. Ця пропозиція залишається в силі. Коли аятола або рухані, тобто люди, які фактично відповідають за цей уряд, хочуть говорити, ми готові їх вислухати. Попри це, США направили в Перську затоку додаткові кораблі. До угруповання приєдналися ще й британці та морська піхота. Нарощує сили й Тегеран. Іран об'єднує на Близькому Сході антисунітські рухи від Ємену до Лівану. Саудівська Аравія загрузла у війні із проіранськими повстанцями-хуситами. Під загрозою й Об'єднані Арабські Емірати. Іран веде гібридну війну в Ємені, не дає прийти там якомусь общому знаменателю. Іран веде, продовжує вести війну в Сирії. Іранські шиїтські міліції фактично тримають сьогодні режим Асада, який вже от-от був готов пасть, да, но на допомогу прийшли Росія і Іран. Іран все більше укріпляється в Іраку. І от на цьому тлі пролунала сенсація. До антиіранської арабської коаліції долучився Ізраїль. Останнім часом делегації арабських країн дедалі частіше відвідують єврейську державу, а прем'єр Нетаньяго нещодавно перебував із офіційним візитом в Омані. Ще 10 років тому таке неможливо було уявити. Я зустрівся з делегацією журналістів з арабських держав, більшість із яких не мають дипломатичних відносин з Ізраїлем. Вони висловили зацікавленість у визнанні арабською громадськістю держави Ізраїль, у відвіданні Ізраїлю та зміцнення цих зв'язків. Існують сили, які хочуть повернути нас назад, але ми рухаємося вперед. Тепер єврейська держава стежитиме за безпекою мореплавання в Ормузькій протоці. Це вузька ділянка моря між Саудівською Аравією та Іраном, яку Ісламська Республіка погрожує перекрити у разі конфлікту. Очевидно, що масштабної війни на Близькому Сході не хоче ніхто. Іранська армія після ізраїльської одна із найпотужніших у регіоні. Конфлікт невигідний і США та Європі, адже у разі атаки Тегеран перекриє шляхи постачання нафти, і це вдарить по долару. Але поки переговори тривають, у регіоні дедалі більше військових, і передбачити, як далі розвиватиметься конфлікт, не може ніхто. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».